спочатку я зроблю миску мовчки, а за другим разом покажу поступово етапи роботи. Отже, мене звати Андрій. Ми зробимо миску на 0,800 мл. Для цього я взяв глини 800 грам. І розтягую її так приблизно, щоб вона мала на 100 мл більше. Для цього користуюся мірною склянкою. Глина у нас і слов'янська, тому що ми її випробували тут в Городенці. І вона мінімум пропускає вологи. Отже, поклав глину на центр. Роблю вправи, ліва рука притискає, права підтримує. Потім навпаки, права притискає до середини, ліва підтримує. Для початківців треба зробити так з 5 раз або й більше, щоб це стала глина на центр. І другий етап, пальчиком робиться дірочка, а права рука підтримує. І глибше, але не до самого дна. Щоб було десь 5 мм товщина дна. Потім розтягую дно, вирівнюю його пальчиком. Але вершок ще не розширяю, тому що він тримає форму. А потім стискаю знизу, робиться стиснута форма, вігнута. Підтягую вверх. Ну і правило таке гончарське, що спочатку треба сформувати рівномірну стінку, 5-6 мм товщини. Але, так як в нас особливий посуд, він має таку фактуру, вона є зрізана петелькою, то тут нам треба лишити запасу, тобто він не стандартний, він повинен йти, товщина стінки тут товстіша, а потім вужча, щоб був запас. І отже, я витягую вже вершок. Можу його вершок сам розширяти, який називається вінчик. Таким інструментом роблю низ, який називається унтра. І поступово довершую цю роботу. І гончарним ножем, стек, це стек, який називається гончарний ніж, вирівнюю серединку. І передостанній етап, це губкою збирається волога, присідаю, щоб краще було видно, яка в мене форма вийшла. І можете подивитися, чим приводиться у рух станок наш, мотором. Отже, я довершую цю роботу, розтягую і на кінці зрізаю, притискаючи великими пальцями до круга, жилкою зрізаю або струною і знімаю із круга. Що після цього? Вона висихає десь приблизно день-два. Петелькою, як я показував, робиться фактура. І вона має повністю висохнути. Різниця. Сира глина висохла. А це перший раз випалена. Після того, як вона висохла, дзвенить. В кінцевому результаті в нас має вийти така техніка. Ця біла глина, білий черепок, має покритися молоком, молоко припалюється.